Добрий день! Сьогодні я вам пропоную такий ажурний узор. Доріжки ажурні. Цікавий такий, досить об'ємний, рельєфний. Така його лицева сторона і виворітня така. Для в'язання даного узору потрібно набрати кількість петель кратну 7. Отут я набрала 28 петель, 4 рази по 7, 4 доріжки вийшли і 2 кромочні, плюс 2 разом 30 петель. Рапорт в'язання складається з 2 рядів. Приступаємо. Перший ряд. Кромочну знімаю, 3 лицеві, 1 лицева, 2, 3. Далі 4 петлі прив'язуємо так лицевими. Першу петлю прив'язали, з лівої спиці не скинули. Прив'язую 2 петлі разом лицевою, також на лівій спиці не скидаю. Прив'язую 3 петлі разом лицевою, не скидаючи з лівої спиці петлі. І далі 4 петлі разом лицевою. І аж тоді скидаю з лівої спиці. Оце і рапорт першого ряду узору. Повторюю. 3 лицеві. Далі лицева, 2 разом лицевою, 3 разом лицевою і 4 петлі разом прив'язати лицевою і аж тоді зняти з лівої спиці. 3 лицеві. І тепер 1 лицева, 2 разом, 3 разом і 4 разом. І ще раз повторюю рапорт. Лицева, 2, 3. Тепер 1 петля, 1 лицева, 2 петлі разом лицевою, 3 петлі разом лицевою і 4 петлі разом лицевою. І в кінці ряду кромочна виворітня. Це прив'язаний перший ряд узору. Другий ряд в'яжемо так. Кромочну знімаємо. Спочатку йдуть 3 виворітні. 1, 2, 3. Далі 4 петлі прив'язуються виворітними таким способом. Одну петлю прив'язала, не знімаю з лівої спиці. Знову першу і другу петлю разом прив'язала виворітньою, не знімаючи з лівої спиці. 2 і 3 петлю зачепила, 3 разом петлі виворітньою, не знімаючи зі спиці лівої. І 4 петлі разом виворітньою. І тепер знімаю з лівої спиці. Повторюю рапорт. 3 виворітні петлі. І тепер в'яжемо 4 петлі. 1 виворітня, 2 виворітні, 3 4. І знімаю зі спиці лівої.
И так вяжем другий ряд узором до конца ряда. 3 виворотні. И теперь 4 петли провязываются виворотними таким способом. Отакий рапорт другого ряду узору в кінці ряду виворотні. І так в'яжеться даний узор. Два ряди повторюватись від першого ряду, повторювати перший і другий ряд. Отак він виглядає. Досить цікавий, ажурний, дуже ажурний узор. Дякую за увагу і підвідуйте мій канал. До побачення!